Всім доброго вечора. Вибачте за затримку. Почали рівно на годину пізніше сьогодні, але вибачте, сьогодні у всіх справи якісь були. Да? Зараз почекаємо, коли набереться трошки в нас більше інвесторів, глядачів до ефіру. Зараз кинемо посилання групи фото, ці могли побачити, всі підключити. Зараз пауза, буквально 2 хвилини зробимо, будемо починати. Думаю, вже потрохи підключається, так? Зараз почекаємо. 15. Зараз має бути більше. Час о 18 годині вечора, тільки що повідомили нас, тільки що узгодили кінцево. О 18 годині вечора завтра відбудеться презентація графіків дирекцією за участі Борислава Борисовича Молчанова, модератора вирішення соціальних питань відповідно до меморандуму. І відповідно завтра детально зможемо обговорити графіки, зможемо вислухати, відповісти на всі запитання, які стосуються графіків від інвесторів, на ті, які ще не відповіли в чатах, да, від імені дирекції, від імені об'єднаного активу, або які виникнуть в процесі зустрічі, можливо. Сьогодні хотілося б обговорити більш загальні питання, які стосуються, скажімо так, нашої інвесторської спільноти, обговорити, в якому стані ми сьогодні знаходимося, в якій точці розвитку нашої ситуації, нашої проблеми ми знаходимося, для того, щоб завтра більш виважено і більш правильно підійти до розгляду графіків, до цієї зустрічі в цілому, до презентації графіків. Ну, почну з того, що за останній рік, як ви знаєте, більше ніж рік, було здійснено колосальну кількість речей нами усіма разом, усіма інвесторами банку Аркада колишнього. Було здійснено багато досягнень за цей рік. Після 26 серпня, коли була здійснена ліквідація банку Аркада, нам вже вдалося змінити оперативного управителя фондів фінансування будівництва на компанію фінансову «Гранд Капітал». І зараз, ось найближчим часом, якщо будуть підписані графіки, знову таки, компанія «Гранд Капітал» зможе повністю вступити в свої права як управитель фондів фінансування будівництва «Патріотика» та «Евріка» і здійснювати всі операції, які передбачені фондом. Нам вдалося підписати величезний меморандум, який ми розробляли, правили, узгоджували на протязі кількох місяців. Але все-таки 7 квітня 2021 року його вдалося підписати. Сторонами стали ряд міністерств, Мінрегіон, Міністерство внутрішніх справ України, стала Служба безпеки України, Київська міська державна адміністрація. Стала особисто Владислава Борисівна Молчанова, народний депутат Ісаєнка,
компанія «Столиця Груп», громадська організація, об'єднання інвесторів, наша громадська організація всіх інвесторів, яка висловлює позицію всіх інвесторів і так далі. Всього 12 сторін. Відповідно, меморандуму передбачений покроковий шлях здійснення добудови наших об'єктів. І з 7 квітня було здійснено неймовірно багато речей. Було досягнуто багато зрушень. Можливо, не всі вони помітні інвесторам. Да? Можливо, через те, що інвестори щохвилинно слідкують за усіма змінами в ситуації і, ну, скажімо так, з початком роботи дирекції, дирекція взяла на себе дуже багато функціоналу виконання, да? Можливо, в деякій мірі інвесторам здається, що зроблено мало за ці місяці, але це не так трошки. Нагадаю, що було проведено ряд аудитів, було проведено аналіз юридичної групи компанії «Аркада». Аудити, відповідно, показали недостачу по нашим фондам фінансування будівництва і дефіцит цього проєкту добудови об'єктів «Аркади». Дефіцит на сьогодні складає 3 мільярди 517 мільйонів гривень. Також, відповідно до аналізу, юридичного аналізу групи компанії «Аркада», його було проведено, було розглянуто всі ризики можливі від правонаступництва від групи компанії «Аркада». І за результатами цього аналізу було прийнято рішення щодо все-таки купівлі корпоративних прав групи компанії «Аркада» на організацію «Дирекція з добудови», громадську спілку «Дирекція з добудови». Було створено дирекцію з добудови, відповідно. Засновниками стала компанія «Столиця Груп», стала громадська організація інвесторів, стала група «Фундамент», ввійшли також КНДА і управитель фонду фінансування будівництва «Гранд Капітал». Дирекція зараз є тим повноважним органом, який здатен і вирішує всі проблеми, пов'язані з запуском будівництва на наших об'єктах. Наразі, це якщо от коротко сказати, те, що було зроблено, також було здійснено підготовку будівельного майданчика на центральних закарках до будівництва. Нагадаю, що в нас за меморандумом передбачено фактично центральним джерелом залучення коштів саме забудова центральних закарків. І покриття дефіциту по нашим об'єктам в розмірі, як я вже тільки що сказав, 3,5 мільярди гривень, трошки навіть більше, може бути здійснено виключно від забудови житлового масиву Осокорки Центральні. Від цієї забудови навіть формується профіцит, тобто надлишок коштів в розмірі близько 700 мільйонів гривень, але це буде розтягнуто в часі. І надходження коштів, і формування цього профіциту. В кінці буде сформований профіцит, але це в кінці добудови наших об'єктів, в кінці забудови Осокорків Центральних. Зараз підготовлено майданчик. Як ви пам'ятаєте, були певні питання щодо можливості здійснення там будівництва, відповідно, і з піском, і з певними там псевдоактивістами, катітушками так званими, і так далі. Зараз ці питання постійно вирішуються і компанією «Столиця Груп», і дирекцією, і об'єднаної активності, скільки може долучається в особі громадської організації нашої. Тому здійснено великий пласт роботи, і зараз ми підійшли до ключової точки, а саме до того, що нам необхідно вже здійснювати початок будівництва, і необхідно визначитись, яким чином ми будемо здійснювати цей початок будівництва. Саме для цього було прийнято рішення про формування графіків будівництва. У нас це передбачено пунктом 3 меморандуму, що має бути здійснено формування, розгляд і затвердження графіків, по яким буде здійснюватись подальше будівництво наших об'єктів. І саме це було здійснено компанією «Столиця Груп».
Що стало також причиною формування цих графіків зараз, саме, да, прийняття рішення про те, що вони будуть сформовані? В першу чергу ви чудово знаєте, що весь цей рік ми завжди трималися разом, всі інвестори банку Аркада. Ми і зараз залишаємось разом, я в цьому переконаний, 100%. І тільки завдяки цьому ми досягаємо таких визначних результатів, яких в історії України ще точно ніхто не досягав з всіх недобудов. Це точно. Це 100%. Певний проміжок часу почали формуватися певні групи осіб. Вони не чисельні, але, скажімо так, там присутні дуже деструктивно налаштовані особи, які тільки тим і займаються, що розповсюджують дезінформацію, що розповсюджують неправдиву інформацію, що здійснюють певний наклеп, безпідставні звинувачення об'єднаного активу компанії «Столиця Груп», персонально Владислава Борисівни в чомусь абсолютно незрозумілому. І єдине завдання цих осіб – це не запуск будівництва на наших об'єктах. Це абсолютно точно, це абсолютно прозоро відслідковується з їх діяльності. Дякую. Єдина мотивація тих осіб – це роздробити інвесторів Аркади, зробити їх не єдиним цілим. Вони це абсолютно не приховують, вони кажуть, що має бути багато альтернативних груп, багато альтернативних думок, і от вони собі мріють про якусь політику і так далі. Ну, мені здається, що вони або переслідують якісь персональні цілі, можливо, фінансові, ще якісь політичні, можливо, або вони просто якось загрались в якісь дитячі ігри, да? Їм це вже приносить певне задоволення. Я б хотів би сказати, що коли мова йде зараз про долі 11 тисяч сімей, близько там більше 30 тисяч осіб, про дитячі ігри точно можна забути, а якщо ці особи переслідують якісь персональні вигоди для себе, то це дуже брудні вигоди, дуже брудні. І точно в них це не пройде. Точно я впевнений, що всі інвестори залишаться монолітною структурою. І точно ми разом з вами будемо і далі рухатись, як рухались до цього, рухатись до початку будівництва. Тепер щодо графіків. Щодо графіків, да? Чому я почав про цю деструктивну групу? Тому що причиною формування графіків саме зараз стали саме от такі незрозумілі, неправильні дії цих осіб, коли вони почали приходити з мітингами під сторін меморандуму, саме під компанію «Столиця Груп», персонально висувати якісь неправдиві звинувачення компанії «Столиця Груп», дирекції здобудови, персонально Молчанові Владиславі Борисівні приходити до Київської міської державної адміністрації, там висловлювати якісь, скажімо так, неправдиві відомості і розхитувати, намагатись скидати ситуацію. Саме це стало причиною формалізації наших відносин з компанією «Столиця Груп». Компанія «Столиця Груп» подивилась на цю ситуацію наступним чином, що в нас меморандумом передбачено до того, як буде здійснюватись фінансування, а вони готові були здійснювати авансування коштами, як мінімум для введення будинків високого ступеня готовності в експлуатацію, здачі цих будинків, як мінімум на початок робіт на інших будинках. Але подивилися, що меморандумом все-таки передбачено у нас спочатку затвердження графіків будівництва, де всі інвестори мають погодити, за якою логікою має здійснюватись розподіл коштів. І, мабуть, ці мітинги підштовхнули, я навіть мітингами це назвати не можу, так, коли збирається там 10-15 осіб, це виглядає трохи смішно і сумно водночас, що вони представляються інвесторами банку Аркада і поплюжать весь той протест, який підтримували всі інвестори Аркади на протязі року, коли збирались 2000-ми мітингами,
коли утримували більше майже рік наметове містечко. Перше, друге наметове містечко, коли збирались на щоденні флешмоби і так далі. Зараз ці особи просто-напросто дискредитують всі ці досягнення, і виглядає це сумно трошки. Так от, вирішили формалізувати ці відносини і запропонували, наголосили на тому, що зараз необхідно дотримуватись меморандуму, рухатись відповідно до меморандуму і затвердити графіки будівництва, щоб була зрозуміла логіка, яким чином будемо в подальшому будувати наші об'єкти. Близько 3 тижнів назад, якщо не помиляюсь, були презентовані по групі інфо, можна точно подивитись, відслідкувати, були презентовані, перша версія графіків була презентована. Ми відразу її виклали в групу інфо для огляду інвесторів. Почали приймати зауваження, почали приймати зворотній зв'язок від інвесторів. Завтра детально обговоримо логіку формування графіків, чому вони такі, які є, і так далі. Зараз зупинюсь тільки на основних, скажімо так, позиціях. Да? Перше, це базові графіки, база. От. Що це означає? Вони передбачають надходження коштів лише від декількох пунктів, підпунктів пункту 7 меморандуму. Пунктом 7 меморандуму в нас передбачено шляхи залучення коштів, можливі, на добудову наших об'єктів. Серед іншого, там є, наприклад, допомога держави в фінансуванні. Так от, допомога держави фінансова, вона не ввійшла в ці графіки. Сюди фактично ввійшов тільки один підпункт, основний, це 10% частки на добудову Патріотки на Азерах. Це наш основний актив, да? Але той, який формується на протягом довгого періоду часу. Він повністю перекриває дефіцит по нашим об'єктам, це перше, що треба знати, повністю перекриває. І він єдине наше джерело, можливо, на те, щоб покрити цей дефіцит. Більше інших джерел немає і не буде. Держава не виділить ніколи безповоротні кошти на те, щоб перекрити цей дефіцит. Тому єдиним шляхом покриття цього дефіциту є саме частка на добудову 10% від Патріотки на Азерах. І ці графіки враховують саме цей шлях залучення коштів. Але цей шлях, він передбачає відтермінування, розтермінування залучення цих коштів протягом всього часу забудови. Це протягом там 10 років. Наприклад, в даному випадку у нас вдалося тиснути в 8 років. Протягом 8 років будуть залучатися ці кошти. І протягом періоду залучення цих коштів буде здійснюватись фінансування добудови наших об'єктів. Для того, щоб скоротити ці 8 років, єдиним шляхом вже скорочення, тому що 8 років – це максимально оптимізований графік. Завтра про це розкажемо, скільки було варіантів, скільки було ітерацій цих графіків і так далі. Так от, для того, щоб скоротити, необхідно, щоб хтось зараз в моменті, протягом 3 років, наприклад, дав ці гроші наперед, для того, щоб можна було їх витратити за ці 3 роки, а повертати можна було протягом 8 років. От найкращим шляхом буде зараз державна підтримка. В чому вона може виражатися? Наприклад, в викупі квадратних метрів, то коли держава викупить квадратні метри еврики вільні, у нас там є квадратних метрів на 2,5 мільярди, 2 мільярди 514 мільйонів гривень. Якщо держава викупить ці квадратні метри і викупить частку на добудову, 10% Патріотки на Азерах відразу. Якщо ці гроші надійдуть одразу зараз нам на добудову, то, звісно, ці графіки можуть бути скорочені до 3 років. За 3 роки за будівельною і технологічною логікою можна добудувати наші об'єкти, але за економічною логікою наразі неможливо. Тепер
Ще один шлях – це залучення державного кредитування. Чому державно? Тому що комерційний ми не витягнемо за відсотковою ставкою. В нас не вистачає профіциту, надлишку 700 мільйонів гривень в кінці, для того, щоб покрити ринкові ставки кредитування. Ринкові – це мінімум 11%, те, що зараз запропоновано комерційними банками. Це 8% ставки рефінансування, плюс 3% – це те, що попросить кожен банк мінімум за обслуговування цього кредиту. Якщо ви порахуєте, то в випадку, якщо ми беремо 3,5 мільярди кредиту, наприклад, платимо там в середньому, давайте брати 10% річних, то за 8 років маємо заплатити 80% від цього. Фактично маємо потім повернути не 3,5 мільярди, а більше 6 мільярдів. А в нас частка недобудови, якщо подивитись графіка, складає 4 мільярди 187 мільйонів гривень. У нас немає цих грошей більше 6 мільярдів. У нас немає цього запасу коштів для того, щоб покрити високу ринкову ставку кредитування. Саме тому ми просимо державу або відмовитись від ставки рефінансування, а це в віданні Національного банку України, або Міністерства фінансів за допомогою наданих йому, скажімо так, важелів і повноважень через ту ж українську фінансову житлову компанію, може покрити за рахунок державних асигнувань, покрити ставку по кредиту для нас. Це також вихід. Тому ми постійно наголошуємо, що ми не просимо у держави коштів безповоротні. Ми просимо просто зараз підставити плече, і ці кошти ми віддамо державі сповна. Навіть з надлишком той, який в нас є, 700 мільйонів гривень. Це цілком реально, цілком можливо, і ми далі будемо рухатись по цьому шляху. Нічого зараз нас не зупиняє, підписання графіків не зупинить на цьому шляху. Вимоги від держави допомогти нам в цій ситуації фінансово, для того, щоб скоротити графіки. Але зараз ми підійшли до тієї точки, що гроші почнуть надходити вже ось-ось. У нас на виході продаж дитячих дошкільних навчальних закладів, садочків. В нас з вересня місяця почне надходити фінансування частки на добудову. Ми сподіваємось, з вересня, можливо, з жовтня місяця, але почне надходити. І треба розуміти, як ці кошти розподіляти. Кошти вже будуть. В цьому році маємо амбітні плани ввести в експлуатацію всі 5 будинків високого ступеня готовності. І якщо зараз будуть затверджені графіки, ви можете по графікам побачити по фінансуванню, що деякі будинки в цьому році вже повноцінно почнуть фінансуватись і будуватись. Повноцінно. Це не виконання першочергових робіт, так звана консервація. Це саме повноцінне будівництво, добудова цих об'єктів, цих будинків. Тому, якщо ці графіки будуть затверджені, якщо зараз кошти почнуть надходити, то зможемо вже їх розподіляти і зможемо вже починати будівництво. Саме тому зараз затвердження цих графіків критично необхідне. Саме тому зараз підійшли до цього етапу необхідності формування графіків. Значить, стосовно графіків, да, було багато редакцій графіків. Ви бачили як мінімум 4 з них. Їх було ще більше. Від інвесторів збирали всі пропозиції, розглядали на дирекції. Об'єднаний актив, можете мені повірити, от величезне дякую тут об'єднаному активу, всьому складу, який майже тиждень в день, вночі вносить правки, коригування, запитання до графіків. Саме за допомогою цих правок вдалося зараз термін 2031 рік. Наразі маємо термін фактично 2029 рік за виключенням одного будинку по Едриці, який ми сподіваємось також в процесі зможемо оптимізувати і посунути на більш ранній термін. В цілому сподіваємось, що ці графіки, дивлячись на те, що 8 років вони оптимізовані, 8 років починаючи з 2021 року, цього року, дивлячись на те, що вони оптимізовані, першим пунктом ми передбачили, що вони підлягатимуть перегляду у випадку, якщо буде додаткове фінансування.
вигляді державного фінансування, чи у вигляді, як хтось там дуже хоче якісь доплати, так звані, да, кооперативи і так далі. Це все може бути переглянуто. Я відразу кажу, я особисто від себе зараз кажу, не від дирекції, не від об'єднаного всього активу, що я варіант доплат не вірю, це не працює, да, але такі думки лунають. І тут інвесторів ніхто стримувати не буде, точно не буде. Да? Якщо є якісь ідеї, є якісь пропозиції, будь ласка, ці пропозиції будуть розглядатися дирекцією, як це було з кооперативом. Ви бачили, що багато будинків хотіла кооператива, дирекція зустрілася з цими будинками, дирекція зібралася на засідання, розглянула цю ситуацію, написала правила для кооперативів і запропонувала ці правила типові для всіх, для тих будинків, які хочуть формувати кооперативи. Так само і тут. Ці графіки є базовими. Зараз вони складають патріотика фактично у нас 4 роки, Еврика фактично 8 років складає, але вони можуть скорочуватись. Гірше вони не стануть, довше термін не стане точно, тому що вони є реалістично-песимістичними. Тут закладені всі ризики, які можуть виникнути в процесі добудови. Краще, ми сподіваємось, можуть стати, як мінімум, за рахунок державної допомоги, державного фінансування. Тому треба тверезо зараз подивитись на ситуацію, тверезо розглядати ці графіки і без емоцій сприймати ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. І необхідність якось рухатись далі. Без прийняття цих графіків здійснення фінансування неможливе. От це основне, що треба зараз зрозуміти, що зараз всі процеси зупинені, абсолютно всі процеси, і без ухвалення цих графіків, без підписання, продовження руху вперед неможливе. На жаль. Ми зараз пройшли довгий шлях до тієї ситуації, яку ми зараз маємо, дуже довгий шлях і дуже складний шлях. Я думаю, всі це розуміють, всі це бачать. І я вважаю, що в нас просто немає права зараз поховати і відмовитись від того всього, що ми набули, що ми здобули на протязі цього часу. Зараз той вирішальний момент, коли треба зробити вибір і почати добудовувати, а від розмов перейти до справи. Тому завтра я дуже прошу всіх виважено і тверезо підійти до цієї ситуації. Я дуже прошу представників будинків, які завтра будуть присутні, задавати влучні запитання, які, скажімо так, не будуть направлені лише на критику ситуації, на певний негатив, а дійсно будуть, скажімо так, допоможуть для інвесторів більш розкрити широко ситуацію, подивитись на неї ширше і побачити необхідність, побачити, скажімо так, той момент, в якому ми зараз знаходимося, зрозуміти, що необхідно рухатись далі. Немає чого стояти на місці і ще немає чого ризикувати всім тим, що в нас є, і відкочуватись назад. Тому що в випадку неприйняття графіків, ви чудово розумієте, ви можете відкрити меморандум і подивитись, що в випадку порушення однієї із сторін меморандуму, а не підписання графіків без причини, протягом невизначеного терміну, це є порушення меморандуму, дає підстави іншим сторонам по меморандуму відмовитись від виконання меморандуму і вийти з меморандуму. Але щоб зараз компанія «Столиця Груп» не скористалася цією можливістю від того, що інвестори просто-напросто будуть блокувати подальшу роботу,
Нам зараз, інвесторам, я думаю, необхідно виважено підійти до ситуації, зрозуміти, що ми знаходимося в надзвичайно відповідальній точці часу, коли необхідно прийняти рішення і потім нести за нього відповідальність, за це рішення. І єдине правильне, на мій погляд, рішення, єдине можливе і єдине справедливе буде прийняття цих графіків і подальша боротьба за те, щоб на всіх фронтах боротьба, за те, щоб їх покращити. Зараз вони враховані тільки з одним джерелом, з основним, але одним джерелом надходження коштів. Маємо боротися за те, щоб цих джерел було більше, і от основний пункт, який сподіваємось ще вибрати, це державна фінансова підтримка. Сподіваємось, що в нас все-таки це вийде. І, скажімо так, певні позитивні зрушення в цьому, вони є. Вони вже є, тому що держава не сказала нам ні. Точно не сказала ні. Держава зараз розуміє вже, в якій ситуації ми знаходимося. Після прийняття графіків для всіх буде і державних органів, і сторін меморандуму, для всіх буде розкрито повністю ситуацію. Всі будуть бачити, що меморандум реалізується. Меморандум почав реалізуватись, але необхідно покращення умов реалізації цього меморандуму, і це можливо тільки за державною підтримкою. Тому я ще раз наголошую на необхідності виважено підійти до цього питання і вдумливо приймати рішення щодо підписання графіків. Підписання відбудеться в вівторок наступний. Це у нас 3, якщо не помиляюся, серпня. 3 серпня представники кожного ЖК мають зробити вибір щодо підписання чи не підписання графіки. 3 представники ЖК. Я нагадаю, це у нас Оксана Вронська від ЖК «Патріотка на Азера», Людмила Шевченко від ЖК «Еврика» і Щербаков Віталій, я від ЖК «Патріотка». Відповідно, від кожного ЖК має бути підписано даний графік. Тепер щодо наступного також. Були певні запитання, які, мабуть, не зовсім стосуватимуться завтра презентації графіків, але які не можна залишити без відповіді. По-перше, це щодо те, чим зараз намагаються питати чати. Це щодо того, хто є нашим забудовником. Я тоді, мабуть, попрошу Олену відповісти на це запитання. Олена у нас юрист, учасник також об'єднаного активу. Запитання надзвичайно популярне. Це на що ми відповідали, в принципі, вже, але те, чим зараз продовжують далі розхитувати чати. І от вимагають, що певні інвестори, маніпулюючи фактами, кажуть, що столиця груп жодним чином юридично з нами не пов'язана, що нас намагаються кинути, що в нас якісь не такі забудовники і так далі. Ну, я думаю, що зараз Олена зможе. Так, дякую. Добрий вечір всім. Дійсно, Віталій правий. Останні пару тижнів в чатах постійно звучить така тема, що немає юридичних гарантій, що столиця ніякими договорами не підтвердила свою участь у добудові, що вона не є нашим офіційним забудовником і так далі. Порівнюють нашу ситуацію з ситуацією Кирбуда, з Кирмізбудом, який став забудовником, я назвав ситуацію з Кирбудом. І так далі, проводяться паралелі. Я хочу сказати, по-перше, що у нас не зовсім така ситуація, як в Укрбуді. Там була проблема саме з забудовником. І тому так сталося, що Кирмізбуд взяв на себе там зобов'язання забудовника
цій ситуації. У нас була проблема, перш за все, з управителем. Наш управитель банк Аркада був визнаний неплатоспроможним. І тому перше завдання стояло – це замінити управителя. У нас є вже новий управитель – це фінансова компанія «Гарант Капітал». Наші забудовники – це юрособи, які якби живі, вони функціонують. І основна задача стояла в тому, щоб наповнити їх фінансування, ці юридичні особи. Столиця Груп, вона запропонувала таке вирішення цієї проблеми. Перш за все, вона запропонувала джерело фінансування. Це 10% забудови земель на території Петровицьких на озерах. Столиця Груп фактично запропонувала схему, за якою наші забудовники колишні були викуплені у колишнього власника Поливоди Константина Віталійовича. Наразі 100% практично корпоративних прав цих забудовників належить дирекції забудови. Це громадська спілка, дирекція забудови. В свою чергу засновником і учасником цієї громадської спілки є Столиця Груп. Тобто таким чином Столиця Груп фактично опосередковано є власником наших забудовників безпосередніх. Це Аркадобудівництво і Будеволюція. Наші юридичні гарантії, ну зараз багато питань щодо того, що от немає юридичних гарантій, тому що Столиця Груп офіційно не є забудовником. Всі наші юридичні гарантії, вони продовжують діяти так, як і діяли. Наші договори є чинними. Ті, які ми укладали ще з банком Аркади і з забудовниками нашими, Будеволюція, Аркади і Будівництво. Тобто наші ті гарантії, які були, ми їх так і маємо. Проблема тільки в тому, що наше законодавство не зовсім досконале в цій ситуації. І гарантії ці, можливо, не 100%. Але ж треба все-таки зауважити на те, що ми всі інвестували в непобудоване ще житло. І ми всі чудово розуміємо, що інвестуючи в річ, якої ще не існує, звісно, ми приймаємо на себе дуже великі ризики того, що весь процес побудови буде приймати на себе впливи зовнішнього середовища, економічні, екологічні, будь-які, до моменту, поки це житло буде побудовано. Тому якби гарантії ми маємо такі, які ми і мали, а от основна якби мета цього меморандуму була в тому, щоб забезпечити джерело фінансування. І от Столиця Груп, як девелопер, вона запропонувала нам таку схему, що за нами буде закріплено, в разі якщо графіки будуть затверджені, і наше співробітництво, на що я сподіваюся, з цим забудовником буде продовжено, за нами юридично буде закріплено 10% приміщень житлових і нежитлових, які будуть побудовані на території Патріотики на озерах. І от основна якби відповідальність і основна юридична гарантія з боку Столиці Груп полягає в тому, що вони гарантують нам, що ми отримуємо цю частку і за рахунок цієї частки буде профінансовано будівництво наших ЖК. В основному, що я хотіла з цього сказати. Дуже, дуже правильно. Дякую, Олена. Дуже правильно було сказано, що фактично Столиця Груп опосередковано володіє забудовником. Так само, як і громадська організація об'єднання інвесторів наша, да? В яку входять інвестори банку Аркада, і яка консолідує позицію всіх інвесторів і представляє позицію всіх інвесторів. Тобто фактично володіючи дирекцією, будучи засновником дирекції, а в свою чергу дирекція володіє на 100% забудовником, Столиця Груп також відноситься, да, до забудовників. Це також треба враховувати. Чомусь це ніхто не хоче чути, це ніхто не хоче бачити. Більше того, якщо ви подивитесь на будівельний ринок міста Києва, України і так далі, ніяка будівельна компанія девелопер ніколи не виступає забудовником на об'єктах,
юридично. Ніколи. Якщо ви подивитесь, ну, в Аркади це була Аркада управителів ФБ, буде еволюція Аркада будівництва забудовника. У столиці груп на своїх об'єктах також, сама столиця груп не є забудовником. У Київміськбуду тим більше. Холдинг Київміськбуд ні по одному майданчику юридично не є замовником будівництва і забудовником, наскільки мені відомо. Так само всі інші будівельні компанії міста Києва. Вони безпосередньо забудовниками юридично не є. Чомусь деякі особи дозволяють собі юридично неграмотно, абсолютно, розповідати про якісь юридичні гарантії, наслідки і так далі. При цьому будучи юридично з неграмотною позицією, абсолютно. От абсолютно. Я хочу зараз, щоб всі прислухались і почули, що ці маніпуляції, вони є маніпуляціями. Нічим іншим, як маніпуляція. Тепер щодо ще в загальному графіків хотів повернутися. Перше, як я вже сказав, дійсно, основний постулат – це те, що вони є базовими. Вони можуть бути покращеними і, я впевнений, будуть покращуватися. За рахунок державного фінансування, за рахунок реалізації додаткових активів тих компаній, які також є на дирекції. Зараз намагаємось там реалізувати майно однієї компанії, наприклад, нові будівельні матеріали. Там є майно в Київській області, яке можна реалізувати, пустити на будівництво. В цьому напрямку також здійснюються дії. Там треба зробити багато роботи, треба зняти арешти, які були раніше, треба узгодити з покупцями, тому що майно специфічне, продаж цього майна, і треба продати це майно і так далі. Але коли воно буде продане, майно, кошти будуть пущені на добудову. Також може бути джерелом, якщо все буде добре. Якщо знов-таки інвестори Аркади підтримають зараз реалізацію меморандуму і підтримують столицю груп в цьому, якщо продаж житла на Патріотиці, на Азерах буде набагато кращим, наприклад, ніж передбачено це в графіках, то столиця груп у нас по меморандуму може розглядати можливість реінвестування, тобто збільшення відсотку на добудову. Може розглядати. Це її право, це не обов'язок. І вона точно не буде користуватися цим правом в випадку, якщо певні деструктивні особи в кількості навіть там 10-15 осіб, як це зараз відбувається, будуть проходити з мітингами під столицю групи, псувати репутацію компанії будівельної. Вони цього не будуть тоді точно абсолютно робити. Але якщо зараз ми всіма інвесторами Аркади будемо згуртовані і будемо допомагати столиці груп цьому, то я переконаний в тому, що ми можемо вести діалог про те, що якщо там будуть кращі продажі, будуть оптимістичні сценарії цих продажів, то зможемо просити збільшення відсотку відрахувань від частки на добудову, від Патріотки на Азерах на добудову Еврики і Патріотики. Тобто графіки точно будуть покращуватись. Я переконаний в тому, що необхідний буде певний час. Підпишемо, наприклад, зараз графіки, почнемо будівництво, але не будемо зупинятися в намаганнях отримати державну фінансову підтримку. Я переконаний, що ми її зможемо отримати, цю державну фінансову підтримку, і це в свою чергу покращить графік. Тобто вони є базовими, вони закладають логіку, за якою здійснювати розподіл коштів вже зараз і в подальшому, але терміни можуть скорочуватись. І це прописано першим пунктом в графіках. Будь ласка, подивіться всі в графіках. Там зверху написані умови. Перший пункт у нас написано, що дані графіки підлежать пересмотру при условии появления дополнительных источников финансирования. Це прямо прописано у нас в графіках. Далі прописано, що графіки составлені исходя из 10% доходов от продаж Патріотики на озерах. 1, 2, 2А, 3, 4, 5, 6 мікрорайони. Тобто у нас тут закладена логіка, як будуть надходити кошти. Да? Але все це вказує на те, що вони можуть бути ці сроки в графіках скорочені. Було ще в нас величезне питання щодо того, чому розподіл коштів між Патріоткою і Еврикою здійснюється рівномірно, 50 на 50. Пояснюю. Відповідно до меморандуму, пункту 7.3,
дорогі, якщо не помиляюсь, можу помилятись, відразу кажу, не ловіть мене на цьому. Передбачено, що там прямо прописано. І ми це узгоджували на етапі формування меморандуму, його правок і підписання меморандуму. Що розподіл коштів від частки на добудову, від Патріот Каназара, буде здійснюватись рівномірно. Яка логіка тут закладена? Чому саме так тоді визначили? Ну, по-перше, чому всі кошти, які будуть надходити, будуть 50% від Патріот Каназара, 50% на Патріотику, 50% на Європу? Ну, по-перше, урівняти по логіці в термінах Евріку і Патріотику неможливо. Тому що в Патріотиці 11 недобудованих будинків, в Евриці 23 недобудованих будинки, де є інвестор. На добудову Еврики необхідно 4,4 мільярди гривень, на добудову Патріотики необхідно 1,5 мільярди гривень. В три рази різницю. Дефіцит коштів по Евриці у нас складає майже 2 мільярди гривень. Дефіцит по Патріотиці у нас складає 900 мільйонів гривень. В два рази у нас розходження. Ступінь готовності по Патріотиці майже 70% середня ступінь готовності будинків, трошки менше. По Евриці трошки більше, ніж 40%. Зовсім різна в нас ступінь готовності. Мережі. На будівництво мереж Еврики необхідно 600 мільйонів гривень. Тобто, щоб ви просто розуміли, дефіцит по Патріотиці у нас складає 900 мільйонів гривень, а виключно на будівництво мереж по Евриці необхідно 600 мільйонів гривень. Це колосальні суми, які необхідні Евриці. І зробити так, щоб будинки в Патріотиці і в Евриці здавались одночасно, неможливо. Це буде штучний утиск будинків Патріотики в правах. Штучний утиск. І штучний утиск цих людей в правах. Це неправильно і це буде несправедливо, і це тоді ця логіка закладалась в меморандумі відразу. Що ще необхідно сказати в цьому розрізі? Ну, проста статистика. До 2026 року, а це останній рік, коли буде добудований останній будинок в Патріотиці. В Патріотиці добудовується 11 будинків. До того ж 2026 року, включно, в Евриці, за той самий період, що на Патріотиці, добудовується 11 будинків, в Евриці, здається, вводиться в експлуатацію 15 будинків. Це той, хто каже, що розподілення коштів між Патріотикою і Еврикою несправедливо. Тобто в Евриці за цей самий період до 5 років вводиться в експлуатацію більше будинків, на 4 будинки. Якщо дивитись по номерам, це в нас, зараз відкрию актуальну версію графіки. Я поки не додавлю, поки Віталій пише графіки. Всім добрий день. У нас есть расчет, спасибо инвестору Виталина, сделан расчет по тем предложениям, которые были инвесторов. А если что будет, если сделать распределение средств от Патриотики на Озерах не 50 на 50, а сделать на Эврику больше, да? 70 на Эврику, а 30 на Патриотику. И этот расчет был сделан Виталиной, и он показал, что существенно и сроки не сожмутся по Эврике, они буквально там на полгода уменьшаются, но при этом Патриотика уходит в глубокий плюс пару лет. Поэтому есть эти расчеты, они есть в группе «Все недобудовы», которые наглядно цифрами показывают, что даже при распределении 70 на 30 решение нашего вопроса, особенно по Эврике, оно не улучшится. Здесь проблема заключается в следующем, что если мы хотим достроиться быстро, да, за те же 3-4 года, то нам и деньги нужны в эти 3-4 года. А поступления у нас расписаны таким образом, что они поступать будут в течение 10 лет. Вот в этом и есть основная проблема, а не в распределении там, 30 на 70 или 50 на 50. Поэтому по-хорошему наша сейчас задача сделать максимально так, чтобы те остатки, которые есть на Эврике и на Патриотике, продались, и наша частка 10% от ПНО максимально быстро продалась. Вот чем быстрее
это все произойдет, тем быстрее деньги поступят на Еврику и Патріотику, і тим швидше вона достроїться. Так, да, дякую Володимиру. Дійсно, по-перше, також підтримую. Дякую Віталіні величезно за цей прорахунок. Віталіна, до речі, внесла, будучи інвестором Патріотика, внесла, мабуть, найбільше пропозицій коригувань по графікам, і в більшості вони стосувалися Еврики. І це дозволило скоротити термін будівництва Еврики по графікам з 10 років тиснути до 8 років. Віталіна і Анастасія. От можна навіть сказати по домам, я прошу прощення. Віталіна і Анастасія внесли найбільше пропозицій, коригувань. І от це якраз вдалося за рахунок цього скоротити графік. Тому сьогодні не змогли бути присутні, на жаль, ні Віталіна, ні Анастасія. Передаємо їм привіт і передаємо величезне дякую від усіх інвесторів і від усього об'єднаного активу. Я хотел бы буквально вот два слова дополнить. Благодаря тем правкам, которые дали Виталина, Анастасия и Объединенный Актив, вот по Эврике существенно сократились сроки по 13 домам. В частности, если сравнить первые графики, которые были даны, и крайние графики, в которых были учтены все правки, которые подал Объединенный Актив, то сократились сроки по следующим домам. Эврика. Первый дом, окончание 25-й год вместо 26-го, то есть один год сократился. Эврика, третий дом, то же самое, окончание 25-й год вместо 26-го, один год сократился. Эврика, девятый дом, начало 23-й год вместо 24-й и окончание 25-й вместо 26-го года, один год сократился. Эврика, 19-й, окончание 29-й год вместо 30-го, один год сократился. Эврика, 20-й. Начало 24 вместо 25 и окончание 26 вместо 27, один год сократился. Эврика 22, окончание 24 вместо 27, три года сократилось. Эврика 23 дом, окончание 25 вместо 28, три года сократилось. Эврика 24 дом, окончание 27 вместо 28, один год сократился. Эврика 28 дом, начало в 28 году вместо 29 и окончание 29 год вместо 31 года, два года сократились. Эврика 29 дом, окончание 2030 вместо 31 года, один год сократился. Эврика 30 дом, 28 год вместо 29, это начало и окончание 30 вместо 31 года, один год сократился. 31 дом Эврика. Окончание 29-й год вместо 31-го, 2 года сократилось. И 37-й дом Эврика, окончание 30-й год вместо 31-го, 1 год сократился. То есть по 13 домам произошло существенное сокращение сроков по графикам. И вот как сказал Виталий, это графики как бы базовые, то есть они еще не окончательные. И Объединенный Актив будет прилагать максимум усилий для того, чтобы и в дальнейшем эти графики сокращались. Так, да, тому ще раз дякуємо і всьому об'єднаному активу, і компанії «Столиця Груп», яка оперативно, спеціалістам компанії «Столиця Груп», які оперативно вносили ці коригування, пропозиції коригувань від об'єднаного активу. І від об'єднаного активу я вже сказав, кому персональна найбільша вдячність. Вносили пропозиції всі з об'єднаного активу, вносили пропозиції і інвестори, скидували об'єднаному активу. Було три блоки коригувань передано компанії «Столиця», дирекції, точніше, на розгляд. Кожен з блоків був близько 20 пропозицій. Всі вони були розглянуті і всі вони дали ці результати. Тепер повертаючись до співвідношення Еврика-Патріотика. Те, про що я казав. До 2026 року цей горизонт 5 років, фактично 4,5, тому що в нас вже 21 рік, сьогодні кінець 7 місяця, навіть менше ніж 4,5 роки. У нас вводиться в експлуатацію по Патріотиці 11 будинків, по Евриці 15 будинків. Я зараз назву номера цих будинків, номери. Це в нас перший, другий будинок, третій будинок, четвертий будинок, п'ятий, шостий. 9-й будинок, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й будинок, це в нас 20-й будинок,
22 і 23 будинок. От всі ці будинки вводяться в експлуатацію на Євриці до 2026 року. Тобто в той горизонт до 5 років, про який розмовляли на брифінгу 7 квітня 2021 року, який озвучувався тоді можновладцями, це той горизонт, який зараз вимагають всі інвестори до 5 років, тому що це от розумний горизонт, скажімо так. І в нас фактично по Євриці залишаються 8 будинків, які виходять за межі цих 4,5 роки. Виходять. І я ще раз кажу, що ці графіки є базові, і ми будемо робити все можливе, щоб ці 8 будинків посунути вперед і мати можливість вводити їх в експлуатацію раніше. Але мені здається, що цей варіант графіків, який маємо на сьогодні, коли в горизонт 4,5 роки вводиться 11 будинків Еврика в експлуатацію, заселяється, і 11 будинків Патріотики, 15 будинків Еврики, він є досить непоганим, м'яко кажучи, враховуючи, що надходження будуть виключно з боку Патріотики на Азерах реалізації і з боку реалізації внутрішніх резервів. Це 26 будинків. Так, це 26 будинків за 4,5 роки. Мені здається, це дуже і дуже прийнятно, як і кажучи. За інші 8 будинків, я ще раз кажу, ніхто їх на призволяще катати не буде. І повірте мені, я зараз не хочу штучно якось пропідносити об'єднаний актив, але мені здається, що всі вже зрозуміли за останній рік, що об'єднаний актив здатен відповідати за свої слова і обіцянки. І об'єднаний актив – це ті люди, які готові діяти, да, а не розмовляти в чатах. Тому об'єднаний актив готовий відстоювати ту позицію і буде відстоювати, щоб залучати, намагатися залучати державне фінансування, намагатися прискорювати ці графіки і зменшувати строк загальної добудови будинків, відповідно скорочувати добудову всього графіку, а особливо 8 будинків Еврики, які вводяться пізніше. В чому основна проблема Еврики? В чому основна логіка формування графіків по Евриці? Це вже пояснювали, писали окрему публікацію про це. Але ще раз скажу, це мережі. На Евриці немає мереж. Все, що за лінією 14, 15, 16, 17 будинок, і з боку Конєва це 5 будинок, там немає мереж. Частково вони є до третього будинку, а відповідно і другого. І по цій лінії можна дотягнути частину мереж до першого будинку. Але в іншій частині Еврики мереж немає взагалі. І біда заключається в тому, що реалізовуючи квартири в ЖК Еврика, керівництво банку Аркада вже розуміло, що здавати їх вони фактично не будуть, тому що маємо, інакше пояснити це неможливо, маємо, наприклад, 27-й будинок Еврики, де повністю готова коробка будинку, але до якого і близько немає мереж, і до якого навіть немає проєкту мереж. Тобто на всю Еврику, на більшу частину Еврики, немає наразі проєкту мереж. Щоб ви розуміли складність ситуації і катастрофічність ситуації. Цей проєкт треба буде зараз робити, погоджувати з містом, з монополістами. Це десь рік часу. І після цього тільки починати їх будувати. Фізично будівництво мереж займе і погодження мінімум 3 роки. Воно все буде робитись паралельно з будівництвом будинків, з реалізацією графіків. І будівництво мереж закладено в цей графік. Але така проблема є. Така проблема існує, і вона дуже кричуща і дуже обмежує в можливостях по Євроці. Дуже обмежує в можливостях. Тому велике прохання звертати на це увагу,
і зважати на це. Завтра о 6 годині відбудеться ця презентація. Там будуть присутні представники будинків. Вже майже всі будинки подали списки учасників, хто буде завтра. Допускатись будуть лише представники по спискам, які були подані сьогодні. Буде вестись пряма трансляція для всіх інвесторів. Кожен інвестор зможе, об'єднаний актив організує цю трансляцію, кожен інвестор зможе так само, як сьогодні, зайти на сторінку об'єднаного активу, відкрити і подивитись пряму трансляцію. Кожного буде можливість почути відповіді на ті запитання, які сьогодні формувалися в групі представників будинків від інвесторів. Представники будинків передають зараз запитання об'єднаному активу, передають представникам від ЖК. Ці запитання будуть завтра зранку передані керівництву компанії «Столиця Груп», будуть передані дирекції всій, для того, щоб мати можливість завтра конструктивно поспілкуватися. Я дуже сподіваюся, що завтра ця подія пройде, цей захід пройде, скажімо так, в конструктиві всі будуть з боку інвесторів і будуть чути відповіді на запитання і будуть робити висновки з цих відповідей. Я дуже сподіваюся, що нам всім вистачить зараз мудрості прийняти правильне рішення відносно цих графіків і не зламати всю ту ситуацію, до якої ми йшли більше року, титанічного шляху. Я б хотів би, щоб зараз всі зрозуміли, що іншого такого шансу доля нам точно не дасть. Ті, хто кричать зараз в чатах, що давайте відмовимось від «Столиці Груп», від підписання графіків, від початку будівництва зараз. Всі вони, ви цих людей, не бачили, я впевнений, ніде. Ні на мітингах, скоріш за все, ніде ви їх не бачили. Вони кричать тільки в чатах. Вони намагаються сформувати маніпуляціями певну думку, що їх багато, що графіка – це зло, графіка – це погано в тому вигляді, якому зараз є, що зміни вони не підлягатимуть, що «Столиця Груп» нібито не хоче будувати, що хтось з об'єднаного активу проплачений, що дирекція не працює. І оці всі маніпуляції, вони тиражуються щоденно зранку і до вечора. Але я б дуже хотів би, щоб ви співвідносили реальність і те, що певні особи намагаються донести в чатах. Реальність, вона зовсім інша. Зовсім інша. І цих осіб, які зараз намагаються розхитати ситуацію і заблокувати будівництво, більше це стосується Еврики, вони всі зникнуть на наступний день, коли доведеться відповідати за свої вчинки або за свою бездіяльність. Коли зараз ми на цьому роздоріжжі і на порозі катастрофи в частині, наприклад, ЖК «Еврика», якщо не будуть підписані графіки, ті особи потім не візьмуть на себе відповідальність за те, що відбулося. Я хочу, щоб ви це почули і усвідомили. Ті особи тільки зараз вам розповідатимуть, що все буде добре. Давайте от зараз спробуємо, давайте ризикнемо, все буде потім якось бути. Але насправді ситуація складна, і зараз той критичний шлях, коли необхідно зробити правильний вибір і рухатись далі. Тому я дуже хотів би, щоб у всіх у нас вистачило мудрості, вистачило розсудливості і тверезого критичного погляду на ситуацію для прийняття спільного правильного рішення. Ми пройшли, знову таки кажу, надзвичайно довгий, надзвичайно важкий шлях, від якого відмовлятися зараз дуже боляче і дуже важко від всіх цих напрацювань. Те, що зробили інвестори Аркади, те, які мітинги збирали, те, що досягали цими мітингами, це точно історична штука, тому що раніше з усіх недобудов, і «Укрбуд» тут не приклад, повірте мені, там інша ситуація. З усіх недобудов, те, що зараз роблять інвестори Аркади і робили, що зараз роблять спільно зі «Столицею»,
Це виключна ситуація. Такого раніше точно не було в історії України. Тому зруйнувати це велике, але крихке, дуже легко. Набагато важче потім буде його відновити. І чи взагалі можливо буде відновити. Тому на завтрашню презентацію я дуже хотів би, щоб всі підійшли з критичним мисленням, подивились два рази на ситуацію і приймали рішення, виходячи виключно з власних міркувань, без емоцій і без формування якихось кимось нав'язаних позиціях в чатах. Розумію, що зараз певний вакуум останніх місяців, він створив от таку ситуацію недовіри десь людей, він десь змушує інвесторів мислити емоційно в певних моментах, але повірте, що найважчий крок останній. От ми зараз стоїмо перед останнім кроком на шляху до будівництва. Да, не відновиться будівництво одночасно на всіх будинках. Це дійсно так. Да, не добудуються всі будинки без державного фінансування за 3 роки. Це також дійсно так. Чудес не буває, і цих грошей зараз немає в цьому обсязі. Але це реальний шанс почати реальне будівництво зараз на частині будинків. Реальний шанс в горизонті 4,5-5 років добудувати фактично у нас майже там 80, да, відсотків будинків, ну 70 точно, да? 26 будинків з 39, да, ну це в нас десь 70% будинків. Це реальний шанс добудувати ці 70% і реальний шанс поборотись за інші 30% і отримати і там перемогу. Це точно реально, точно можливо і точно буде знайдено шлях, як прискорити добудову цих об'єктів. В мене, в принципі, я не знаю все. Мені здається, що по питанням і глибше там по графікам буде розглянуто завтра. Буде можливість задати питання, послухати відповіді на ці питання. Можливо, в когось ще є якісь, я не знаю, пропозиції чи... Ну, я ще тільки хотіла сказати, що от я читала коментар, хто всі ці люди, це стосовно, ну, певно, що Віталія всі знають, а... Що, я все знаю, ти кажу? Ну, так. Що не знають представників активу, але я впевнена, що ті, хто активно ходять на мітинги, були на метовому містечку, вони прекрасно знають нас, прекрасно. І, відповідно, ну, що можу сказати, слухати таких людей я б не стала на місці людей, щоб... Ну, якби також разом з нами виборювали цей шанс. І я сподіваюся дійсно на мудрість і сподіваюся, що є розуміння того, що я не уявляю, як це, що, ну, наприклад, збудуються ось ці будинки, а от ті нехай собі там горить. Ні, ну такого, ну, я, коли таке говорять, мені особисто дуже образливо. Дуже. У мене все. Я не знаю, вибач, переб'ю. Я не знаю, хто там задав таке запитання. Дуже прикро. Ми вже неодноразово знайомилися з об'єднаним активом. Сьогодні ми далеко не в повному складі. Всього у нас близько 50 людей, трохи менше. Хтось писав в чаті, яка це організація, чи десь вони сидять в офісі. Ні, не сидять в офісі, не отримують заробітну плату. Ні від кого. Це люди, які вже більше року тягнуть на собі всі... Скажімо так, де всі проблеми абсолютно пов'язані з нашими об'єктами. Зараз дирекція так підкопила на себе, але від цього об'єднаний актив всі проблеми з себе точно не скине. І зараз і далі продовжує тягнути на собі всі ці проблеми, пов'язані з нашими недобудовами. А був період, коли взагалі був вакуум. Не було нікого, хто міг би підстрахувати. Саме об'єднаний актив не дозволив розкрасти наші будівництва. Не дозволив, скажімо так, занепасти ситуації. І навіть в період утримання ситуації якось, заморозити ситуацію на декілька місяців до того, як прийде новий забудовник, об'єднаний актив зміг консолідувати інвесторів і зміг домогтися того, що в нас зараз є меморандум, в нас зараз є новий забудовник і так далі. Просто, щоб ви розуміли, це, ну, це не титанічно, це...
шмат роботи, який неможливо словами пояснити і неможливо словами оцінити. Це шмат роботи на долі 11 тисяч сімей, на 9 мільярдів гривень, на 40-25 поверхівок. І ну, це надзвичайно колосальна відповідальність. Це ті люди, які починають мінімум з травня 20-го року взяли на себе цю відповідальність. Ну, якщо ти не знаєш, дуже просто поясню, хто тут сидить. Наташа з Олександром, вони в протесті ще з 2019 року з ініціативної групи «Патріотика». Дуже активні учасники ініціативної групи «Патріотика» і були в ініціативній групі «Патріотиці» ще до того, як там з'явився я. Більше того, дуже активно брали участь в наметовому містечку, тому що воно могло функціонувати і постійно чергували там. Володимир також, який поряд сидить. Це саме та особа, яка відповідає в нас за автомітинг повністю. Ті всі автомітинги, які ви бачили, організовував саме Володимир. На 100, на 200 автомобілів. Це також колосальна відповідальність. Щоб не сталося ніяких ексцесів, не сталося ніяких проблем, не було ніяких травмувань і так далі. І щоб це все пройшло безпечно. Олена також в нас відповідає за юридичну частину роботи об'єднаного активу. От коли кажуть про те, що та нам треба винаймати юристів, да, в об'єднаному активі там недостатньо юридичної якоїсь фаховості, ну, запевняю вас, що в об'єднаному активі юридичної фаховості достатньо, і от Олена яскравий цьому приклад. Також все, що ви бачите, там якісь юридичні позиції, якийсь, скажімо так, аналіз об'єднаного активу юридичних певних аспектів, це в тому числі і робота Олени. Ну, от, тому ці 50 осіб, ще раз кажу, які в нас є в об'єднаному активі, всі вони відповідають за певний фронт робіт. І все те невидиме, що було за останній рік, що процеси відбувались, а інвестори ніби й не бачили, да, не помічали, що вони відбуваються. За цим кожним процесом стояла певна особа, щоб мітинги відбувались так, як вони відбувались, безпечно, організовано і ефективно. Це, повірте мені, це дуже велика праця. Підготовка тільки одного мітингу займає близько 2 тижнів, і це дійсно безсонні ночі там, кожного з активу. Тому що починаючи від організації виготовлення банерів і прапорів, закінчуючи узгодженням всіх деталей з контролюючими органами, з правоохоронними органами і так далі, щоб це було безпечно, закінчуючи розробленням маршруту майже там похвилинно, навіть такими дрібницями, як там, ну, воду доставити, да, щоб людям на спеці нормально, комфортно було. Навіть про це подумати. За цим стоїть конкретна людина в об'єднаному активі. Не всі хочуть афішувати, скажімо так, себе якось так. І, на жаль, інвестори десь не дуже цікавляться, а хто ж там входить в об'єднаний актив і так далі. Хоча ми декілька разів представляли кожного з об'єднаного активу. Але запевняю вас, що за кожною людиною закріплений певний фронт відповідальності. Це дуже велика праця. Дуже велика праця, і мені дуже прикро, коли хтось дозволяє собі, я дуже чесно кажу, дуже погано на це реагую, найгірше реагую, коли пишуть безпідставну якусь критику на об'єднаний актив. Нічого більш, скажімо так, нічого образливішого, мабуть, для мене немає. Да? Коли я читаю ці коментарі і цей бруд в чатах на об'єднаний актив. Тому що я бачу, як самовіддано ці люди підходять до справи, як зараз кожен тримається один за одного вже десь на дружніх стосунках і просто не може це покинути, тому що, щоб не підвести всіх в об'єднаному активі. І я дуже болезненно російською мовою реагую на
таку безпідставну критику. Тих осіб, які безкоштовно на волонтерських засадах намагаються витягнути цю проблему на 11 тисяч сімей. 11 тисяч сімей. У нас, я не знаю, Юра. От, тому... Я вибачаюся. Можна окремо додати, якщо вже зайшла мова за актив і за ті інсинуації, які відбуваються в чатах, та груди, які іноді виливаються на людей з активу. Я хочу окремо сказати зараз всім інвесторам, підкреслити, що всі ми тут з активу, ніхто свої інвестиції нікуди не переступив, всі ми в тих будинках, в які ми і інвестували, і всі ми разом, якби з вами, проходимо через всю ситуацію. Тобто те, що там кажуть, ну я не знаю, придумують якісь історії, що актив там, я не знаю, на якісь зарплати, що актив уже там вирішив якісь свої проблеми з квартирою. Ну це абсолютно все неправда, це все брехня. І зараз, ну, я абсолютно чесно, дивлячись в очі, всім кажу, ну, в мене інвестиція там, де і була, і в інших членів активу, ми всі в цій ситуації знаходимося разом з вами. Я забув, до речі, вибачте, Тетяна, вона просто знімає зараз трансляцію, веде трансляцію. Я постійно на неї дивлюся і від того, мабуть, і забув її згадати. Тетяна в нас постійно також долучається до організації мітингів, дуже багато робить для мітингів. Це, можливо, десь непомітна робота, але без цього неможливо було б проводити ті мітинги, які ви бачите. Тетяна в нас постійно веде трансляції. Те, що ви маєте можливість дивитися на визначні події і бачити їх в режимі реального часу, або от такі от розмови, да, з інвесторами активу, це також робить от Тетяна. У нас трансляції за трансляції також відповідає і дуже професійно їх робить Юля. Юлі привіт також окремий передаємо. Це Юля, яка фактично на своїх будь-яких плечах тримувала наметове містечко біля КМДА і завжди підбадьорювала, скажімо так, всіх частіше долучатись до життя наметового містечка. Тому ну я про кожного, правда, зараз хотів би сказати з об'єднаного активу, про кожного кожного. І дуже всім подякувати персонально кожному. Тому не буду зупинятися зараз на кожного, але повірте, кожен з цих 10 осіб, він заслуговує як мінімум вдячності, і він точно не заслуговує того бруду і того тиску, який відбувається на актив. І кожному з активу, можливо, якщо він навіть це не демонструє, але я думаю, прикро читати, що все те, що він там робив останній рік, це марно, все те, що робиться, це неправильно і так далі. Повірте, час розставить все на свої місця. І я думаю, що всі з 50 осіб об'єднаного активу, взагалі всі інвестори Аркади зрозуміють, що цей шлях був правильним. І просто варто зараз його пройти до кінця, не дивлячись на всі ті перепони, які нас чекають на шляху. Зараз у нас дійсно чергова важка ситуація, але треба її пройти достойно, треба її пройти гордо і треба її пройти тверезо, без емоцій. Була пропозиція відповідати на питання під трансляцією. Я не знаю, чи багато запитань було, тому що не слідкую за трансляцією, чесно кажучи. Я періодично обращав внимание, то есть есть несколько вопросов, которые требуют внимания и будут интересны всем инвесторам. Я предлагаю это сделать в экспресс-режиме, то есть вопрос-ответ, максимально как бы сжато поотвечать. Первый вопрос по Эврике. Почему нельзя поменять забудовника Аркада Будівництва на какую-то чистую компанию? Мы слышали, что
дозволы можно легко передать от Аркада Будівництва на другую чистую компанию. Насколько это сложно сделать и нужно ли это вообще делать? Популярный вопрос последних дней, хороший вопрос. Значит, разрешительная документация по Эврике частично находится вообще на университете, на Киевском национальном университете имени Тараса Шевченка. Например, разрешение на строительство. Однако, по постанове Кабмина и по договору о передаче функций заказчика, данные функции, собственно, заказчика строительства и застройщика были переданы компании Аркада строительства. Фактически у нас на сегодня заказчиком строительства, да, есть университет, который передал эти функции Аркаде строительства, но он остается заказчиком. И, допустим, разрешение на строительство на нем. Но вся дальнейшая документация, будь то проектная, будь то вся рабочая документация, по которой нужно строить, все согласования, они производились уже компанией Аркада Будівництва. И именно это стало главной причиной, по которой было принято решение оставлять эту компанию в качестве застройщика. Да, со всеми проблемами вытекающими, да, со всеми рисками в плане долговых обязательств, но гораздо более рискованно было менять застройщика. Смена застройщика, по нашим оценкам, по оценкам дирекции, заняла бы минимум год. Это не реальный сценарий, да? Вот. Ближе это где-то 1.5–2 года. Это на начало юридической процедуры инициирования от управителя смены застройщика. И это я сейчас говорю, если бы старый застройщик не начал бы сопротивляться. А мы помним, что Аркада Будівництва принадлежал Поливоде, который в качестве, я не знаю, мести, не мести, вот всего чего угодно, мог бы принять решение блокировать смену застройщика. Допустим, он не блокирует. Нужно было от управителя инициировать в судебном порядке, скорее всего, смену Аркады строительства на другого застройщика, поменять застройщика, после этого менять всю проектную документацию, всю рабочую документацию, передавать с баланса Аркады Будівництва на баланс нового застройщика. Это реально заняло минимум 1.5–2 года, на протяжении которых мы не могли даже охранять стройку. Просто осознайте масштабы проблемы. Даже охранять юридических оснований стройку не было. Поэтому, когда кто-то говорит, что можно избавиться от Аркады строительства и Будэволюции, уверяю вас, тогда при позитивном сценарии мы просто сидели 2 года и ничего бы не происходило. Вообще, мы бы ничего не смогли сделать. Абсолютно. От слова совсем. Параллельно заниматься чем-либо еще не было бы возможности. На сегодняшний же день, благодаря в том числе и действиям компании «Столица Групп», которая выкупила этих застройщиков, еще раз, выкупила, то есть заплатила за них деньги, да, Поливоде, прошлому собственнику, но пошла на этот шаг осознанно, чтобы не затягивать ситуацию и чтобы иметь возможность сейчас быстро запустить строительство. Так вот, выкупила корпоративные права, и на сегодняшний день мы имеем возможность говорить о том, что до конца года введем в эксплуатацию 3 дома на Эврике. Говорить о том, что при наличии финансирования и согласованных позиций по графиках мы имеем возможность уже сейчас заходить на строительство ЖК «Эврика», например, да, тоже касается и патриотики с Будэволюцией компании. Поэтому, отвечая на этот вопрос, нет, быстрая смена документации невозможна. Вот невозможно и все. Это горизонт до 2 лет. Реально нужно закладывать. Вот поэтому и принималась причина оставить тех застройщиков, которые есть. Иначе это была бы огромная проблема. Да, это, ну вот косвенно, поверьте, это такой пласт проблем, связанный, если принять застройщика, что, ну, всем показалось бы мало, по которых сейчас всех забыли, но всем показалось бы мало просто. И можно было, ну, в какой-то момент просто расходиться, потому что некоторые проблемы, ну, их невозможно даже решить. Вот просто невозможно.
Например, то, что Владимир только что напомнил, да, действительно, вот косвенно есть еще проблема, что вот Аркада строительства реализовывалась часть квартир не через фонд финансирования строительства, а путем заключения договоров купли-продажи имущественных прав на квартиры, непосредственно от застройщика, от Аркады будивництва. Как быть с этими людьми, если менять застройщика? Ну, ответа нет. С юридической точки зрения обязательства остались бы на Аркаде будивництва, и пришлось бы этих людей просто-напросто отцепить от ситуации. На Эврике таких людей достаточно много. Поэтому было бы ли это справедливо по отношению к этим людям? Нет, точно несправедливо. Нужно ли было таким образом в том числе их спасать? Да, нужно было. Вот. Но опять же, главная причина это то, что это экономия минимум полтора года на то, чтобы перевести все на нового застройщика. И то это не факт, что это возможно. В истории Украины не было таких кейсов. Не было ни одного. Прошу меня просто услышать. Ни одного в истории Украины не было, когда менялся застройщик под фондами финансирования строительства с объемом 39 домов. Вот как-то так. Следующий вопрос, который тоже часто очень звучит, его сейчас тоже написали его инвесторы, по поводу технического аудита, я так понимаю, это ну, по Эврике, технический аудит домов и технический аудит сетей. То есть проводился, будет ли проводиться, в какой момент будет проводиться, будут ли публиковаться его результаты, кто его будет проводить и в какой момент. То есть технический аудит. Завтра будет возможность задать этот вопрос. Я видел уже этот вопрос среди списка вопросов. Вкратце отвечу я на него. По поводу технического аудита. Ну, во-первых, первичный технический аудит был проведен компанией «Столица ДРУ». Без этого аудита этих графиков не могло бы быть. Вероятно, человек, который задавал этот вопрос, имеет в виду аудит по меморандуму, который у нас проводится НИИСКом, Национальным институтом исследования конструкции. Да? Действительно, меморандумом предусмотрено, что по домам НИИСКом должны проводиться вот эти исследования и выдаваться результаты этих исследований. Да? Но я хочу, чтобы сейчас все услышали. Это все стоит денег. Денег, которые, вероятно, должны тратиться, невероятно, а должны тратиться, с тех денег, которые могут пойти на строительство, сейчас на добудову, которые, да, компания «Столица Групп» могла бы проавансировать и по части домов сейчас авансирует, но которые бы уменьшили стоимость, точнее, частку на добудову на достройку, собственно говоря. Так вот, относительно этого технического аудита по каждому дому. Дирекцией было принято решение не проводить по каждому дому, по каждому из 39, по нескольким причинам. Первая причина. Были выбраны отдельные дома, где будет произведен этот аудит. Эти дома, либо те, которые будут запускаться в ближайшее время строительства, либо он типичный из определенного пула домов. Ну, например, панельный дом, в котором там стоит 5 штук, по одному из них провели аудит, зачем проводить по остальным 4, если состояние у них плюс-минус одинаково. Либо это дом, который находится, вероятно, в не самом лучшем состоянии, исходя из того, что он простоял дольше всех. Например, 4-й дом на Эврике, экс-Градимировский. Вот. Вот как-то так были выбраны дома. То есть на Эврике это там около 5 домов. Сейчас производится это исследование. Например, это у нас 5-й, 2-й дом, 16-й, 4-й тот же дом. И еще какой-то был дом, да, в который производились исследования этих домов. За это тоже платились деньги. Да? Почему, опять же, по всем остальным не было произведено? По Патриотике это 23-й дом, это у нас 33-й дом, 22-й, по-моему, или 32-й, точно не помню. Вот тоже по этим домам выборочно сейчас НИИС проводит исследования. Результаты должны уже скоро быть. По первым домам Эврики они уже есть. Уже месяц или полтора как. Почему еще приняли решение не проводить по всем остальным? Опять же, потому что застройщики у нас остаются те же, с теми же договорными отношениями, с теми же подрядчиками,
те же подрядчики несут ответственность за целостность дома, за его состояние. Те же подрядчики сейчас дали свои, скажем так, устное заключение, заверение о состоянии дома и о готовности продолжать работать по дому. Поэтому по некоторым домам вот, по этой причине отсутствует необходимость проведения аудита. И дирекция приняла решение, что с целью экономии средств, и это было принято решение, исходя из рекомендаций непосредственных руководителей проекта по Эврике и Патриотике, да, и после обсуждения дирекции, что в целом по всем домам производить сейчас исследование НИСКа нет смысла. Нет смысла тратить эти деньги. И это действительно так. Вот некоторые дома у нас начинают строиться, извините меня, в 24-25 году. Да? Смысл сейчас по ним производить исследования, а просто чтобы вы понимали, технический аудит исследования НИСКа. Предмет исследования там один. Состояние дома и возможно ли его дальше строить. Простым языком. Вот если простым языком. Зачем производить сейчас исследования по дому, который там начнет строиться в 24 году? И слушать рекомендации НИСКа, что первым делом нужно сейчас сделать. Ну, в этом нет смысла. Да? Это можно сейчас закрыть с подрядчиком, который порекомендует, какие работы нужно произвести, чтобы дом там не разрушался, да, допустим. Вот. Поэтому, исходя из этого, было принято решение не производить по всем домам технический аудит в том понимании, в котором человек вот задавал вопрос. Можно еще такой вопрос у меня. Пояснить, что с мережами на Патріотиці та ПНО? Чому ця дуже дорога підстанція, яку не побудували, та ТЕК відмовилася будувати, різко стала непотрібна. Що за магія, звідки взялись нові потужності Осокарки Центральні, які здатні підтримувати весь цей масив? Вопрос, я так розумію, по електросетям, так? По подстанції ТЕК. КПП 110-10 Аркада, да? Наверное, по этой подстанции. Да, действительно, у нас был период, напомню, когда были разногласия с ДТЭКом относительно того, кто должен строить подстанцию, которая предусмотрена планом развития электросетей Киева, а именно АПС 110-10 Аркада, которая находится вот здесь, возле Патриотики, скорее на территории Сокраков Центральных, Патриотики на озерах. Туда уже было вложено 200 миллионов гривен с наших фондов. Вот. Туда уже закуплен дорогостоящий кабель, который, линия которого должна идти через Днепр. Но туда нужно еще потратить более 200 и 250 миллионов гривен, да, которых сейчас фонда, к сожалению, нету, и не хотелось бы рассчитывать, что их нужно тратить для строительства Патриотики на озерах и для запуска Патриотики. Относительно окончательного решения я бы хотел взять паузу и, наверное, на этот вопрос должен ответить тот, кто непосредственно проводит переговоры, это компания «Столица Групп», да, в этом вопросе технические специалисты. Но определенный позитив в этом вопросе точно есть, 100% есть. Да? Во-первых, вся Патриотика сейчас путем переговоров с компанией ДТЭК отцепилась от зависимости по этой подстанции и нашлись резервы на подстанции Сокарки. Сначала рассматривалась подстанция Садова, сейчас отцепят и будут использоваться резервы подстанции Сокарки. Занимаются сейчас вопросом завершения технических условий по внутриквартальным сетям, по трансформаторным подстанциям на самой Патриотике. И резервы всей Патриотики, потребности всей Патриотики будут закрыты за счет резервов подстанции Сокарки. Что касается строительства ПС-110-10 Аркада, подстанция огромной мощности, которая будет питать всю Патриотику на озерах и огромной стоимости. Это вопрос политический, да, скорее, и он, я надеюсь, все-таки позитивно будет решен в сторону нашу, в сторону компании «Столица Групп» в диалоге с ДТЭК. И надеюсь, что в этой ситуации финансово никто не пострадает, да.
что все как бы будет в балансе и все будет хорошо. Поэтому я точно знаю, что переговоры по этому вопросу ведутся, точно знаю, что по Патриотике тоже уже финализировались эти переговоры и будут как бы ну, понимание обоих сторон ну, вот, сошлось, да, по этой ситуации. Решение, в принципе, по Патриотике точно найдено уже по всем аспектам. По станции 110-10 Аркада, по Патриотике на Озерах, я тоже думаю, что в ближайшее время ситуация решится. Вот как-то так. Еще было два вопроса. Первый вопрос был расскажите, пожалуйста, текущее состояние по ПНО именно судебных дел. И второй вопрос по поводу, действует ли на ПНО разрешение на строительство на сегодняшний день. Первое. Разрешение на строительство действует. Сразу говорю. Разрешение на строительство 2018 года выдавалось непосредственно перед началом строительства. Оно сейчас в суде. Да, действительно. Дело 91.75. Вы точно все его помните. Это именно то дело, по которому несколько сотен инвесторов приходили на заседание Верховного суда. Оно обжалуется экопарком на Сокарки. Оно сейчас на втором круге рассмотрения, но так как Верховный суд тогда, как вы помните, отменил постановление апелляции, постановление апелляции скасовывалось с дозволом на будивництво, там ситуация была следующая. Первую инстанцию выиграл застройщик, разрешение на строительство осталось действительным. Вторая инстанция, апелляция тогда, значит, скасовала дозвел на будивництво. А кассация тогда сказала, что решение апелляции незаконное, постанова незаконна, и отменила эту постанову, тем самым возобновив действие разрешения на строительство и спустив дело на первую инстанцию рассматривать дальше. Дело сейчас в первой инстанции. Вот. Тем не менее, пока оно рассматривается, разрешение на строительство действительно. И у меня нет сомнений, что оно будет позитивно рассмотрено, это дело. Потому что юридических оснований там нету для отмены разрешения на строительство. Такое же разрешение на строительство было на подстанцию, напомню. Оно отслушалось все три инстанции, и Верховный суд дал окончательное решение, что разрешение на строительство действительно. Никакой природоохранной зоны там немає, зоны охраняного ландшафта там немає и близко. Озеро – это карьер, данная территория – это намытые пески, и еще с 70-х годов прошлого века было предусмотрено под строительство. Поэтому ну, преюдиция, практика судебная уже есть, и у меня нет никаких сомнений, что дело там будет рассмотрено позитивно. Теперь, что касается судебных дел по поводу договоров аренды. Тоже уже рассказывали. Вкратце расскажу еще раз. Как вы помните, в 2005 году были подписаны договора аренды с контакт-буд-сервисом на аренду 5 участков на Сокарках Центральных. Это один участок 90 гектар, жилмассив 1, 2, 2 и 3, 4, 5, 6 это участки там в среднем по 20 гектар, всего 176 гектар, всего 5 участков. 8 сентября 2005 года был подписан договор между контакт-буд-сервисом и Киевсоветом об аренде этих участков с сроком на 15 лет. 8 сентября 2020 года срок закончился, но в апреле 2020 года контакт-буд-сервис подал заявки в Киевсовет на продление этих договоров. Киевсовета был месяц рассмотреть заявки. Киевсовет за месяц не рассмотрел заявки. Контакт-буд-сервис после этого пошел в суд, обжаловал действия Киевсовета, попросил визнати дії Київради незаконними и попросил, указал в требованиях исковых, визнати такими, що продовжені на той самий термін всіх договорів аренды. Вот было 5 исков. Да? Теперь сейчас, что с этими исками?
Их всего 5 штук было. По каждому договору, по каждому земельному участку. Первые два участка 90 гектар. Это 1-2-2 микрорайон. И это 8-й участок. Если вы посмотрите кадастровый номер, в конце там будет 8. И 10-й участок, они прошли и первую инстанцию, и вторую позитивно, с позитивным решением. То есть суд сказал действительно, что решения Киевсовета по игнорированию заявок на продление были незаконными и продлил действие договоров аренды. Сейчас контакт Бутсервис, который принадлежит столице РУФ, взял эти судебные решения, пошел к регистратору и зарегистрировал продление договоров аренды до 2035 года. Вытяг из реестра мы сбрасывали. В реестре значится, что до 2035 года действительно эти участки, аренда этих участков продлена на прошлых условиях. Теперь третьи участки, три участка следующих, они находятся на стадии апелляции сейчас. По ним, по двум, было негативное решение первой инстанции. Но сомнений в том, что апелляция даст позитивное решение в нашу сторону, тоже у меня как бы нет. Я надеюсь, что это так и будет, потому что есть уже практика. Есть первые два участка. И по этой практике они тоже будут продлены. Единственное, что первые два участка сейчас в кассации находятся. Киевсовет подал кассационные жалобы в июне месяце, месяц назад, на постанову апелляции. И сейчас они рассматриваются в кассации. Когда будут рассмотрены, у меня ответа нет. По первому участку производство остановлено, потому что Большая палата Верховного суда рассматривает сейчас примерное дело, образцовое, точнее, дело в данной категории дел. И до рассмотрения этого образцового дела, вообще по другому участку, там другие стороны, нас не касается никаким образом, просто похожее дело. До рассмотрения Большой палатой этого дела и формирования практики в этом вопросе остановлено кассационное производство в нашем производстве по участку 90 гектар. По участку 20 гектар, который тоже в кассации находится, пока кассационное производство не открыто, потому что Киевсовет неправильно подал кассационную жалобу и пока не устранил недочеты. Посмотрим, будет открыто, не будет открыто, будет видно. Но как бы они тоже пока находятся под ударом, под судебным рассмотрением. Но после решения апелляции, после постановы апелляции, решение набуло законной силы. И на сегодняшний день аренда по ним продлена до 2035 года. Вот как-то так. Поэтому судебные баталии еще длятся. Я надеюсь, что до конца года все это будет пройдено. Все эти проблемы будут закрыты. Проблемы еще будут как бы и с тем же экопарком, да, и здесь нам тоже нужно будет держаться с инвесторами сплоченно, потому что это наш единственный источник на достройку. Без этого источника про все наши квартиры мы все просто-напросто можем взять и забыть навсегда. Я вас уверяю. Вот. Это все то, что нас отделяет от других проблемных застроек. Если не будет этого источника дохода, с этих 176 гектар, ничего достроено быть не может. Других вариантов нету. Вот просто нету от слова совсем. Поэтому я очень надеюсь, что все позитивно решится с застройкой Осокорков центральных. И денежный поток будет генерироваться от этой застройки. И, собственно говоря, с денежного потока будут достраиваться наши объекты. Следующий вопрос, он касается всех инвесторов. Звучит он следующим образом. Какие документы, когда и с какой организацией необходимо будет переоформлять? И что будет, если мы эти доп. Соглашения не подпишем? Что будет с инвесторами? Да. Можно? Будут дополнительные соглашения с финансовой компанией «Гарант Капитал» оформляться со всеми инвесторами. Собственно, эти дополнительные соглашения будут касаться того, что теперь это будет наш управитель, новый финансовая компания «Гарант Капитал». Вот. Если кто-то не захочет оформлять эти дополнительные соглашения, ну, в общем-то, все равно права и обязанности по тем договорам, которые были и ранее,
с предыдущим управителем заключены, они будут в силе. Ну, единственный момент, что только это отразится, я думаю, уже когда придется оформлять непосредственно документы уже на квартиру. Я думаю, тогда уже могут быть проблемы у этого инвестора с оформлением документов. И, скорее всего, все равно придется ему эти дополнительные соглашения подписывать. Какой там еще был вопрос? С какой организацией, когда и что будет, если не подписывать? Да, ну я так понимаю, что все равно все упирается в утверждение графиков. Если графики будут утверждены, и после этого я думаю, что уже финансовая компания Гарант Капитал будет приглашать инвесторов для того, чтобы подписывать эти дополнительные соглашения. Еще один вопрос от инвестора 28-го дома Андрея. Звучит следующим образом. В эфире прозвучало, что нам важно как можно быстрее продать остатки, которые есть, а это имеется в виду и Эврика в том числе. Но основная часть остатков в Эврике находится в домах, которые в хвосте графика. Ну, то есть это монолитные дома в конце графика. Как вы можете это прокомментировать? Легко. К сожалению, там действительно находится огромная доля квадратных метров, которые не проданы, но не основная, кстати. Если посмотреть по, скажем так, доходной части каждого дома, вы можете увидеть, что доходную часть формируют и другие дома. Вот у нас экс-дома Градимира, те же, они тоже, там много непроданных квадратных метров. И по другим домам тоже есть. Тем не менее, да, действительно, в этом есть правда. Линия монолитов, это 28, 29, 30, 31, 37 дом, которые вдоль проспекта Глушкова формируют огромную часть непроданных квадратов, и за счет их продажи действительно можно получить эти средства. Но именно эта линия монолитов, я думаю, завтра будет задан этот вопрос однозначно, завтра его будут комментировать. Вот, я просто сейчас вкратце как бы изложу позицию. Завтра это, наверное, более детально будет обсуждаться. Эта линия монолитов, она является последней очередью строительства сетей. И чтобы запустить эти дома, ввести их в эксплуатацию, заселить, нужно построить все сети Эврики. Потому что строится оно по логике магистральных сетей. То есть невозможно подвести туда сети без подводки сетей к другим очередям. Тащится огромная, там, например, водоснабжение, огромная труба. Через всю Эврику подключаются к этой трубе другие дома, и в том числе и эти монолиты. На строительство сетей нужно потратить 600 миллионов. Да? И если посчитать математику от строительства вот этих домов, и необходимость строить сети, то весь плюс от этих домов перекрывается строительством сетей и дает огромный минус. Минус там 300 миллионов гривен. Более того, нужно понимать, что чтобы продавать эти дома, квартиры в этих домах, их нужно строить. А это колоссальное первичное вложение, и параллельно нужно вкладывать и в сети. Это деньги, которые нужно где-то сейчас найти и единомоментно вложить. Это невозможно сделать. Для того, чтобы это делать, нужно останавливать строительство всех остальных домов, всей Эврики полностью, на неопределенный срок, на годы, сразу говорю, и начинать авантюру под строительством только этих домов и сетей к ним. В таком варианте есть риск формирования так званой пирамиды. Да? Когда за счет привлечения новых инвесторов пытаются закрыть обязательства по старым. В конечном итоге заканчивается это всегда тем, что не закрывают и обязательства по старым, и новые тоже попадают на невыполнение обязательств. Поэтому строительная логика, логика в графиках, которая заложена, это вот поэтапного строительства. Вместе с тем, ну, вы вот видите, да, как раз, что этот пул домов, последний по сетям, он как раз и сдвинут во вторую половину графика по Эврике. Вместе с тем, если будет государственное финансирование, государственная помощь или
какое-либо другое финансирование, есть возможность параллельно ускорять строительство предыдущих домов, приближать строительство этих домов, строить к ним сети параллельно быстрее темпами и быстрее темпами начинать строительство этих домов. Да? То есть все упирается в деньги. Но продавать квартиры там сейчас невозможно, потому что невозможно будет закрыть обязательства перед новыми инвесторами в течение там, 2-2,5 лет. Просто невозможно. Вот финансово это нереализуемо. Рассматривали этот вариант не единожды, но, к сожалению, он нереализуем. Поэтому вот как-то так. Здесь единственный вариант – это, скажем так, единомоментная продажа всех товарных остатков тому же государству, да, которое там согласится чуть-чуть отсрочить время сдачи дома и которая согласится закрыть глаза сейчас, да, на то, что оно вкладывает деньги в дома, где еще нет сетей и нет проекта даже сетей, да, под эти дома. Вот. Но, конечно, привлечение одномоментно там, 2 миллиардов гривен позволит просто колоссально сократить все сроки по Эврике и ужать там всю Эврику в, по-моему, 5 лет вообще легко. Если выкупают товарные остатки на Эврике сразу вот одним пухом. Если бы государство согласилось это сделать. Если государство согласится выкупить и товарные остатки по Эврике, и частку на добудову Патриотики на озерах 10% площадей, ну, тогда у нас вообще все графики там сдвигаются. Условно говоря, в те умриями 3,5-4 года для всех. Поэтому вот как-то так. Поэтому мы и говорим, что мы продолжим требовать от государства помощи, финансирования для того, чтобы ускорить эти графики. Следующий вопрос по поводу МРГ. Когда ориентировочно запланировано следующее заседание МРГ? Будут ли приглашены представители Кабмина либо Министерства финансов? Сюда? Да. По МРГ, смотрите, согласно постановлению Кабмина, которым создавалась межведомственная рабочая группа, главою межведомственной рабочей группы є заступник министра внутренних справ. В нашем случае это был Геращенко Антон Юрьевич. К сожалению, вы знаете, что произошло 2 недели тому назад. Арсен Борисович Аваков подал в отставку, Верховная Рада приняла эту отставку. И, соответственно, по закону заместители министра с отставкой министра также уходят в отставку. Поэтому это внесло некую сейчас сумятицу в работу межведомственной рабочей группы. Но вместе с тем, я уверен в том, что в ближайшее время она будет запущена, эта работа межведомственной рабочей группы. Перед остановкой, приостановкой работы межведомственной рабочей группы, мы подавали письма от ГО и от дирекции о привлечении Минфина к межведомственной рабочей группе, и была предварительная договоренность, что привлекут наконец-то Минфин, да. Я надеюсь, что это случится там, с началом, сейчас с возобновлением работы межведомственной рабочей группы, но вместе с тем никто не останавливает вот эту работу и по другим, скажем так, фронтам. То есть и столица группы, и дирекция сейчас занимается вопросом государственного финансирования, пытается каким-то образом найти выход из этой ситуации. Пока что, да, действительно, порадовать каким-то результатом не можем, да, но могу вас заверить, процесс идет, и надежда на этот результат точно есть. Точно есть. И никто останавливать этот процесс не будет. И более того, есть уверенность, что в конечном итоге я не уверен в том ли виде, в котором мы запрашиваем эту государственную поддержку, да. Возможно, в другом каком-то. Но то, что она будет, это неоспоримый факт. То есть я здесь все-таки уверен, что она будет. Из таких важных глобальных вопросов... Тогда предложение
я думаю, заканчивать. У нас сегодня короткий эфир должен был быть. Получился, как всегда, не самый короткий. Вот. Поэтому напоследок спасибо вам, что участвуете в всех этих процессах, что интересуетесь, задаете вопросы, смотрите, принимаете решения на основании той информации, которую мы вам доносим. Спасибо активу, который сегодня есть, очень малая часть, который сегодня не на трансляции, но постоянно в процессе, постоянно поддерживает. Сейчас на секунду открыл группу актива, все как бы продолжают работать над нашей проблемой и все поддерживают, да, друг друга. Поэтому я хочу только сказать напоследок, что завтра прошу всех подойти с максимальным конструктивом к ситуации, с максимальной рассудительностью, с пониманием того, что потерять то шаткое, что у нас есть, очень просто, а обрести новое невозможно в нашей ситуации. Призываю всех вспомнить все трудности, через которые мы прошли за последний год, и осознать, что сейчас тот переломный момент, когда нельзя потерять все, что у нас есть. И это не тот случай, когда там выход из зоны комфорта или прыжок в неизвестность приведет к чему-то хорошему. Нет, ни к чему хорошему это не приведет, если сесть, проанализировать ситуацию, посмотреть и подумать. Вот. То, что мы сейчас обрели, скажем так, сотрудничество с компанией «Столица Групп», то, что у нас сейчас есть дирекция, то, что есть сейчас столько наработок, которые, с которыми мы подошли к началу строительства, ну, осталось сделать последний шаг для начала, собственно говоря, строительства. Графики, подписание графиков и есть тем последним шагом. Я еще раз прошу всех задуматься. Правда, до 2026 года вводится в эксплуатацию 11 домов Патриотики и 15 домов Эврики исключительно на внутренних ресурсах, без привлечения внешней помощи. Если будет эта внешняя помощь, все будет быстрее, и те 8 домов Эврики, которые за пределами 26 года, пятилетнего графика, да, они точно ускорятся и, я уверен, точно тоже влезут в этот пятилетний график по месяц. Поэтому давайте все вместе примем правильное, взвешенное решение. Вот, давайте держаться, опять же, все вместе. Давайте не поддаваться на провокации тех лиц, которых вы даже не видели, которые исчезнут с первыми же неудачами и первыми проблемами. И давайте оценивать, опять же, людей по их поступкам, а не по словам. То, что кто-то вам неизвестный обещает в чатах, что все будет хорошо, а сейчас пытается внушить, что все плохо, это не означает, что так и есть. Выходите иногда из чата, смотрите, как оно есть вживую, да, 100%. Съездите на объекты непосредственно, на Патриотику, на Эврику, посмотрите вживую, да, как это выглядит, и осознайте масштаб проблемы, осознайте тот путь, который мы прошли, и осознайте риски потерять это все. Они колоссальные. Осознайте то, что мы сейчас говорим о 11 тысячах семей. Это судьба людей, которая, возможно, разрушить одним неловким движением, незначительным. Но восстановить будет крайне сложно. И хватит ли потом сил, напора, рвения и терпения это все восстановить? И будет ли это вообще возможно? У меня ответа нет, и я думаю, ни у кого ответа нет. Даже у тех, кто толкает вас в эту неизвестность. Поэтому всем до завтра. Завтра опять увидимся на прямом эфире. Призываю всех и каждого завтра максимально подключаться. На этой же странице будет происходить прямой эфир. В 6 часов вечера будет начало, вот, и завтра увидимся. Единственное, что сегодня скажу, сегодня еще будет мини-отчет актива в группе Info
Это будет не классический отчет, там будет два интересных письма, поэтому два интересных обращения. Поэтому дождитесь, я думаю, всем будет интересно на них тоже посмотреть. Поэтому всем пока, всем хорошего вечера, всем спасибо.